Дивіться сьогодні. Рогатинський перець. Вже не цвітущі, но ще пахнущі. Який навалив на дружину? Себе. Дітей. Хату та бізнес. Якщо чоловік лох, жінка підлогу ним витирає. Я не лох. Нарешті поплатиться за все. Я такий був задоханий, що сексу не хотів ніякого. Теща помститься зятеві за знущання над донькою. Це був удар нижче пояса. Як ви бачите, і таких доля ламає. Татко з сином придумають план приборкання тещі. До неї, як і до будь-якої дівчини, треба під'їжджати плавно. Бажано на 600-му мерседесі. Мені тату подобається твоя ідея. Та чи розтане тещине серце? Мені це сподобався. Я не проти. Мене аж в піт кидає. Це Рогатин, Івано-Франківщина. Саме тут татари взяли в полон Роксолану. Минуло півтисячоліття, а місцевих жінок продовжують поневолювати. Щоправда, українські чоловіки. Юрко Деркач – один з них. Міру пітаний красавець-мужчина. Вже не цвітущий, але ще пахнущий. 12 років тому Юра полонив молоду та наївну Галю. Коли ми познайомилися, мені було 16 років. Ну, воно ще молоденьке, дурненьке, воно ще нічого не бачило, їй ще все цікаво, їй ще задурити легше. Одружившись, хитрий Юрко одразу ж повісив на жінку все, що мав. Себе, хату, два продуктових магазини та ще й нічний клуб. Мій чоловік говорить, я тобі бізнес дав, а ти працюй. Що замовили? Дивись за всім, а я буду рахувати гроші. Я директором є і генеральним, і виконавцем. А жінка вже має своїх підлеглих. Я ж не буду бігати там по продавщицях і з ним розказувати. Тим більше вона собі набрала такий контингент, з яким мені буде нелегко спілкуватися. Тьощу взяла. Тьощину сестру. Я ще буду портити свої нерви на те, щоб розказувати тьощі, що вона щось недобре робить. Я сказав жінці, а вона вже там далі. Іди, жінку, думай, що там привезти коли що відвезти, як що заплатити. Ану, дайте мені зашиття, подивитися, що сьогодні був. Потрудившись у магазинах, Галя поспішає до нічного клубу, в якому вона і адміністратор, і бармен. З роботи одної йду на другу роботу. І я там теж до вечора. Знаєте, дуже важко. Коли жінка загружена роботою, їй в голову дурниці не лізуть. Скажу вам так. Поки Галя гне спину, її ледащо чоловік лежить пузом догори, бо впевнений, що своє вже відпрацював. Я самий працездатний член сім'ї. У мене троє дітей. 11-річний Ростик, першокласниця Настуся та 3-річна постунка Ангеліна. Я дуже багато зусиль приклав. Я працюватий такий, що була б можливість, було б і більше. Тато зробив свою справу і все. Решта – це все обов'язки її мамі. Навіть маленька Ангеліна знає, до кого бігти в скрутну мить. Ету кака. І завжди мама їй має витирати
дубку. Вона йде в туалет, какає і кличе: «Мама, витили дубку». Коли докажу татові, що він щоб це зробив, то тато відмовлявся. Він казав, це не татова робота. А от Настя хоч і самостійніша за сестру, але мамі не опора. Вона цілими днями бренькає на піаніно. Кажу, доці, помий підлогу, не хочу. Вона хоче бути артисткою. Стати маминим помічником міг би Ростик. Угу. Але його турбують не хатні справи, а сердечні. В Ростика є перше кохання. Андріан. Очки бігають, шоколадки даряться, валентинки теж один одному приємне робляться. Її полюбив з 4 класу. Ростикове кохання. Мрії дівчаток татка не обходять. Він завжди мені казав, дитина хоче на сольфеджу, іди запиши. Дитина хоче на плавання ходити, іди запиши. Але мене не чіпай. Якщо чоловік лох, жінка підлогу ним витирає. І це, а є такий чоловік, що жінкою замітає. Я не лох. З таким нехлюєм татком мамі доводиться бути трудовою конячкою. Робота, там бізнес, магазини – це одне. Ти ж приходиш додому, стаєш за плитку, за домашнє хазяйство. Ти цілий день на ногах. Життя взагалі несправедлива штука. За роки подружнього життя Галя стала в родині справжньою залізною леді. Ти все на собі тягнеш одна. Та хочеться на це все плюнути і от пропасти. І роби собі сам, чоловіче. Лиши з трьома дітками, зі всіма роботами. Щоб тато побув в маминій шкурі, що то важко є. Я теж не телепень, щоб я не міг справитися з тим, що робить вона. Все, папа, будьте чемні. Добре. Щасливої дороги. Мама, поїхали і починається. Тата, ну тата. О пів на восьму татко вже на ногах. Адже сьогодні країна обирає президента. Вставай, застуляй ліжечко. Давай, давай, помаленько, давай. Я хотіла спати. Сонних і без сніданку Юрко потягнув дітей на вибори. Адже хоче проголосувати як великий політик. Разом з родиною. То, дірочко, та як діти президентів, ти теж. Юрко, і за кого ж проголосував? Я не вірю нікому з них. Ні одній партії не вірю, ні одному кандидату теж не вірю. Так чого ж приходив? Щоб мій голос не пішов туди, куди я сам його не пошлю. Юрко сподівається, після виборів заживе по-новому. А Галя вже от-от насолоджуватиметься новим життям. Вас чекає подорож на другу батьківщину Роксолани, Туреччина. Задоволена була дуже, що мені так пощастило. Галя вперше за 12 років вирвалася на відпочинок. У країну, де багато сонця і немає турбот. Свобода! Тут мама відчує себе справжньою царицею. Тут, напевно, сиділа Клеопатра. А я ляжу. Підкорить незвідані глибини. І зустріне чоловіка своєї мрії. Нареченою стала в другий раз. А просто зараз Галя оселиться в найфешенебельнішому готелі Туреччини.
Ну, готель шикарний. Щось дуже-дуже. Ліжко таке велике. А таке м'яке-м'яке. І біленьке-біленьке. І я нарешті тут відпочину. Це те, про що я мріяла. А в Рогатині дітей нарешті нагодують. Юра, невже й сам готуватимеш? Я переважно лише розігріваю. Я бульбочку зараз буду гріти. Вау! Це що мама зварила її. 3-денна картопля одразу дала результат. Хочу каку. Біжи. Біжи, тільки не забудь чисто повитирати дубку, добре? Юра, так вона ж не вміє. Що там ту дубку витирати? Витирай, щоб дубка була чистенька. Весь чисто? Якщо ні, ще не все. Ангелінка забруднила купу паперу. А татко міськує, що робити з купою посуду. Такі думки, як відмазатись від роботи, вони приходять мгновенно. Шашки вмієш грати вже? Навчилася чи ні? Коротше, хто програє, той миє посуду. Ну, ладно. Добре? Ну, прошу, ходи. На якомусь рівні шахматному турнірі, може, я би і не блістав, ну, але в своїй сім'ї я чемпіон. Я вже турницю зробила. Давно. Як сіла, но тільки грати зі мною в шашки. Так що мені було не страшно брати участь в цьому конкурсі. Програла? Посуду миєш? Так. Ну, давай. І зверху теж мий, не тільки всередині. Все, помила? Так. Добре помила? Так. Ну все, ми тепер кожен день граємо шашки на бажання мити посуду. З тобою, добре? Вже о 6-й вечора Юрко вирішив відправити дітей в ліжка. Рано встали, то й рано ляжуть. Все, лягаємо спати. Юра, а ти що робитимеш? Я, до речі, мушу їхати цей. Мені треба пса погодувати там біля магазину. Він сьогодні цілий день нічого не їв, мені треба відвезти йому їсти. Але тато вирішив забити на пса. Юра, забивай. Хочеться хоч якимось видом спорту займатися. Я літробол закинув давно і перепригнув на більярд. Іде? У нас все супер. Юра вже завтра за свою безтурботність і голодного собаку розплатися сповна графіком дружини. З самого ранку залізна леді дуріє, як мала дитина. В нашому готелі є водні гірки. Ну, це гріх не покататись на них. Україна вперед! Сьогодні класно відірвалася на гірках. Ну, дупа це відчула. А таткова дубка сьогодні відчує на собі всі принади жіночої праці. Втім, Юрко впевнений, в день за графіком дружини навіть не спітніє. На мою думку, вона не дуже напрягається з цією всією роботою. Сніданок татко вирішив перетворити на справжню церемонію. Щоправда, чайну. Для збільшення рідини в організмі. Щоб не пити саму воду. На
Нагодувавши дітей чаєчком, татко закинув їх у школу й садочок. І повіз продукти в крамницю, де торгує теща. Начальник вже на роботі. Треба мені дати гроші. Чекушок треба заказати. Я заказала. На максимум заказала і на гуртовний заказала. Сьогодні привезуть. Я її так люблю, коли не бачу своє рідне тещу. А побачити тещу ще раз таки доведеться. От тільки тепер у ролі підлеглого буде зять. Попереду в Юрка 3 години сільських робіт під тещиним наглядом. Галя двічі на тиждень допомагає мамі поратися по господарству. Мама має корову, є свині, є якісь гуси, качки, кури. В селі завжди є робота. Чи витримає ледащо Юрко купу роботи і тещину муштру? Це був удар нижче пояса. Я такого не сподівався. Дивіться далі. Як теща помститься зятеві? Як ви бачите, і таких доля ламає. Який план приборкання тещі придумає татко сином? До неї, як і до будь-якої дівчини, треба під'їжджати плавно. Бажано на 600-му мерседесі. Мені тато подобається твоя ідея. Та чи розтане тещине серце? Мені все сподобався. Я не проти. Мене аж в піт кидає.